Добрий день. Доброго дня. Мені треба перфоратор. Угу. Зараз підберемо, які у вас побажання. Знаєте, такий найпотужніший, наймасивніший перфоратор. Ви робите ремонт. Сусіду робить уже півроку. В мене немає виходу. Ясно. Але якщо ви розіб'єте собі стіни, вам потім теж доведеться робити ремонт. Точно. Що ж робити? Є ідея. Ось. До стіни сусідської приставите, буде топ. Я їм задам.